Громада, молодь Києва. Сьогодні об'єктом нашої ілюстрації є Пудов Борис Миколаєвич. Це чиновник, є злодій, він вкрав дуже багато об'єктів, які належать ТСО, бувши ДОСЕА. Він вже продав ці об'єкти, і от ми бачимо результат цього продажу. Це те, що наші об'єкти, наші тіри, наші автомайданчики, стадіони, це те, де ви повинні зараз тренуватися. Це ваше, все ваше. Ми зараз тільки ці об'єкти будемо фіксувати, бо потім суди це все повернуть у народну, у державну, навіть не у державну, а власні територіальні громади. Ці об'єкти зараз нам сказали, що запевнюють нас, що тут проживають тільки два чоловіки, що Пуда вже тут не живе. Хоча ми розуміємо, що це для юридичних наслідків, щоб не заносити в ці всі бумажки, які вони там відчитуються за своє майно, і щоб списати там на бувших дружин, жінок, вони розводяться, і ефективно це їм не належить. Хоча ми розуміємо, що та жіночка, яка вийшла до нас і сказала, що вона там в одних штанах ходить, ми бачимо, що тільки за підтримання цього майна в нормальному стані треба $1000 в місяць платити. Ці громадяни, вони будуть відповідати скоро. Якщо б ми їх застали, то ми вже приготували бак, але ми не застали. Ми застанемо його на роботі, він відповість за свої справи, за те, що він продав. Напевно, в нас є інформація, база відпочинку в люті жили. 6 га землі, 6 гектарів. Мототреки, автодроми, стрілецькі тіри, де зараз наші хлопці не можуть займатися, тренуватися. І це належить нам, ми це повернемо обов'язково, бути певні. Всі сусіди повинні знати, що поряд з ними живуть злодії, вони можуть там в будь-який момент щось їм не вкрасти, там пролізти через забор, через паркан. То треба, щоб країна знала своїх героїв. Цей Пудов, він відповість за все те, що він скоїв в нашій країні. І найближчий час ми це питання поставимо перед всіми нашими слугами, там, починаючи з президента і таке інше. От бачите, в них там є якісь там вілла Миколай, вілла Валентина. Ну це так, що знаєте, що, щоб було видно, де жінка живе, де чоловік живе. Там все поділено на вілли і розподілено між членами родини. В цьому розподіленні ніякого участі, я так розумію, що не приймаємо. Він нас не врахував. Громаду Києва цей товариш не врахував. Але скоро вони зрозуміють, що це було помилково і нас треба враховувати. Ми йому обіцяємо, що ми його знайдемо в найближчий час. І він там буде, де повинен бути, на смітничку. Так, громада. Кнопочка. Хочу добавити. Ми зараз підготовляємо офіційні документи, обращення в Генеральну прокуратуру.
Просто вот это вот мы сейчас показываем картинку, да? Вот те деньги, которые были украдены у нас, у людей, у народного. Потому что у нас действительно сегодня молодежи негде, нечем заниматься, негде заниматься, потому что все разваливается. Вот эти все транспортные, вот эти все водные станции, мототреки, автодромы, стрелецкие тиры, где должны подготавливать нашу молодежь для того, чтобы не было сегодня гибели столько на Донбассе. Вы же видите сами, что творится. Они как жили, так и живут, смотрите, жируют тут такие жирненькие такие. Вышла бабушка, прикрывается ребеночком, да, понятно, нам проблем нету бабушки, да. Но она говорит, что это все мое, а мне там с России спадчина какая-то пришла. Откуда такая спадчина? Скажите, пожалуйста, я ей вопрос задал, сегодня люди погибают на фронте. Им негде, они ранены, они без ног, им негде лечиться. Давайте вот, пожалуйста, вот покажем, где можно им проходить реабилитацию, где можно их лечить. Сколько можно терпеть? Ну где такие, ну это что уже ужас, это уже не вмещается никуда. Это ж, ну просто беспредел полный. До сих пор это все продолжается, это миллионы денег. Вон, только посмотрите, вот плакатик написано. 960 миллионов гривен за 4 года. Они там прибудки только там заплатили податки. А сколько же они там покрали? Так вот, посмотрите, вот какие достояния у них. Откуда такие деньги? Так что люди, я просто не знаю, у меня слезы на глазах наворачиваются, потому что уже сколько можно терпеть этот беспредел. Все развалено. Я вам скажу, смотрите, вот где-то вот есть, смотрите, 5078 будивель только в этой организации. Сколько продано? Сколько всего? 874 гаражов. Гаражи, да? 160 автодромов. Заправочные станции, бензины списывают. На что это? Куда это все идет? Почему люди, никто даже этого не знает, даже вопрос не поднимает. Сколько можно это терпеть? Давайте вот люди, вот смотрите, вот вам пример. Вот эти жирные перцы, которые здесь живут. Спасибо. Ганьба! Люстрацию Пудову! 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 Уголовное дело будем заводить на эту потвору, которая развалила нашу Украину. Из-за таких вот жирных перцев развалена вся наша страна. Люстрацию Пудову! Люстрацию Пудову! Люстрацию Пудову! Люстрацию Пудову!